Всім доброго ранку, всім привіт! Прекрасний, зимовий, ще не зимовий, в принципі, по календарі, але по погоді точно зимовий ранок. 22 листопада, вівторок, і ми радо вітаємо вас у нашій скромній, але такій, якійсь атмосферній, і теж по-своєму зимовій, ну такі білі кольори, ну це зима просто в студії. Ось. Доброго ранку, Льоша. Привіт. Що ти нам привіт, скажеш? Саша. Доброго ранку, Україна. Доброго ранку, українці. Сьогодні будемо говорити про синів. Поговоримо трішечки про лінь. Зачепимо і не тільки зачепимо сніданки, гороскопи, все по традиції, по класиці. Тільки це буде ще трішечки цікавіше. Тому сідаємо зручніше і дивимось. Отож, розпочнемо ми із Міжнародного дня сина. В цей день хочеться привітати усіх синів. З чим я тебе, Льоша, і вітаю. Хочеться привітати усіх батьків, у кого є сини. Прекрасний день. Взагалі, моя думка така, що сини народжуються, можливо, ти зі мною не погодишся, але це моя думка. Сини народжуються для того, в першу чергу, аби бути опорою своїм батькам. В принципі, як і будь-яка дитина, я можу до цього віднести як і дочок, так і синів, але якось так воно заклалося, що сини вважаються такою більшою опорою, особливо для мам. Особливо для мам це їхня величезна стіна, опора, підтримка, надія, ну і просто такий шлях у майбуття, так сказати. Взагалі діти, як на мене, народжуються для того, щоб так їх вирощують батьки, їх навчають і так далі. А вже потім, коли діти стають на ноги, я вважаю, що вони вже повинні повністю допомагати своїм батькам. Тобто ось такий обмін ось цим всім, що батьки дали тобі в дитинстві, ти повинен дати їм вже в старості, можливо, не в старості, просто вже в зрілих роках. Тому цей прекрасний день хочеться привітати усіх-усіх синів. Льоша, я колись задавала тобі це питання, але я задам тобі ще раз його. Що для тебе означає бути сином? Яка взагалі на тобі відповідальність, як на хлопцю, так як на сині, адже в тебе є сестра. Чим взагалі відрізнялися ваші відносини в сім'ї? Які, можливо, поблажки були їй, як дівчинці? Чи, можливо, їх не було навпаки? Розкажи ось про це. Дуже філософське і складне питання, насправді, тому що почну, напевно, з твоїх слів про цей круговоріт. Це дійсно так. Дійсно, до певного віку батьки в нас вкладають сили, емоції, знання. Щоб далі, з певного віку, ми брали все це в свої руки і доводили своїх батьків далі. Тобто, це логічні стани людські. Спочатку за нами доглядають, потім ми стаємо на ноги і доглядаємо вже за тими, хто доглядав за нами. На мою думку, це дійсно так, це дійсно правильно і так треба робити, якби не хотілося більш самостійного життя, незалежності. Повірте, це потім до вас прийде, але це може прийти занадто пізно. Тому такі моменти треба цінувати, треба закривати очі, часто закривати очі на свої якісь капризи, якісь побажання і приділяти час тим, хто цього потребує. А вони того потребують, повірте мені. Як воно бути сином? Бути сином непросто. Тому що на певному етапі ти розумієш, що ти не маєш права на помилку. Якщо дійсно дівчинка то може десь спіткнутися, помилитися, то ти вже не можеш собі цього дозволити, тому що на тобі є повноваження, яких не може бути на дівчинці. Ти маєш відповідати за свої вчинки, ти маєш відповідати за свої слова, ти маєш бути силою. Причому силою не в плані, я зараз стукну по стіл, бо я господар, ні. Силою в тому плані, що твої дівчата за твоєю спиною мають відчувати себе в безпеці. В першу чергу. Не криками, не характером, не принципами, просто своєму тим середнім внутрішнім стерженем, ти просто маєш запевнити їх, що все добре, все спокійно, щоб там не було, щоб не сталося, вони мають бути спокійні і впевнені у тобі. Ось це найперше,
така задача, яку має, я би не сказав, доводити, а спробувати якось показати, дати відчути. Ось тому, ось так бути сином. Ти взагалі колись, я задам, можливо, дивне таке питання, але ну, щоб трішечки розбавити, зробити наш день трішечки веселішим, тому що ми дуже занурилися. Ти колись думав, що би було, якщо б ти народився дівчинкою? Чи було б тобі легше, чи було б тобі навпаки складніше? Ти колись думав про таке? Звичайно. Ну, поділися з нами. Думав, я не скажу, що бути дівчинкою – це легше. Це просто по-особливому, це інша сторона медалі. Бути дівчинкою – це так само складно, тому що я не можу порівняти хлопчика і дівчинку. Тому що хлопчик – це складно по-особливому, дівчинка – це складно так само по-особливому. І зрівнювати це, ну це… Я розумію. Добре, тоді поставлю трішечки інакше питання. Давай. З якими би складностями ти зіткнувся, якби би був дівчиною? От декілька мені навіть назви, от що ти от просто, тобі вважається складним у житті дівчата, і з чим би для тебе це було би непросто? Чи складно, чи просто напряжно в житті дівчини? Можливо, емоційні гойдалки. Мені здається, ну, як би смішно це не прозвучало, але дійсно це воно є, і я не бачу в цьому ніякої проблеми. Просто, як на мене, саме дівчаткам з цим складно. І от знайти ту проблему, взяти її під свій контроль і якось з тими емоціями наладити хоча б якийсь зв'язок, я думаю, це дійсно складно. Хлопців немає такого? От немає, от що я зранку прокинувся такий весь позитивний, невгамовний, так, до прикладу, прийшов на роботу, сталася якась дрібниця просто, і все. У мене вже життя погане, все погано, а потім проходить півгодини, ти з'їдаєш щось смачненьке, випиваєш щось смачненьке, тобі робиться набагато краще. І ось так цілий день може бути. Є, звичайно. Є? Ну, тоді... ну і давай не будемо обставити, що хлопці вони більш ранені. Але ти вважаєш, що все-таки дівчат ці гойдалки більші, типу? Вони частіші. Угу. Тому так, я не кажу, що хлопців немає, їх багато. Я знаю багато хлопців, які дійсно отак прям кожен день. Але ну на тому люди. Добре, наступне щось. Давай три ти мені назвеш щось. Мені просто реально цікаво. З гойдалками я погоджуюсь на всі 100. Просто з тобою погоджуюсь. Тобі би було складно, повір. Я не буду з тобою сперечатися. Ще два, ще мені так, важко було впоратись. Так, було б складно, так, якби ти був дівчиною. Постійна увага хлопців. Ну, добре, бо буває таке, що немає уваги. Вона завжди є. А в принципі, це як і в чоловік. Ну, ти хочеш сказати, що в чоловіків немає уваги дівчат? Не настільки яскраво виражено. Дійсно. І мені здається, що так це приємно, але наступає момент, коли це починає втомлювати. Будь-яка дівчина, вона красива. Будь-яка дівчина, вона притягує чоловіче око, вона захоплює когось, тому що це зараз досить неприємно прозвучить. Ну, є така приказка. Да, є приказка, що на кожен товар є свій купець. І я не вірю, що є якась дівчина, яка не захоплює когось. Цього бути навіть не може. І так, напевно, це було б складно. З моїм характером мене, можливо, це навіть трохи дратувало. Як би ти з цим справлявся? Я не можу уявити, тому що знаки уваги вони бувають різні. Це може бути перехід межі або не перехід межі. Так. Це може бути неймовірно етично, неймовірно приємно, неймовірно неординарно якось. А це може бути оцей кліше, які просто вибішують навіть мене як хлопця, коли я бачу якийсь хлопець починає заливати ось по якимось тим правилам, рамкам, мемам. Не розумію, це мене особисто це вибішує. Я не знаю вже як дівчину. Коли це вже вона чула там разів зі 100, 200, 300 такі підкати, такі знаки уваги. Тому ну таке. І третє. Вчіться, хлопці. Вчіться. І третє? Та немає третє, я не знаю. Ну це треба бути. Ну подумай, ну от подумай. Просто скажи мені щось третє. Ну ти точно щось зараз можеш згадати. Вигадати таке, з чим би тобі було ну, некомфортно, можливо, проблематично справлятися щодня?
Ну, напевно, мейки зачіски. Я знаю, що кожна дівчина, вона хоче кожен день, кожну хвилину виглядати фантастично. Я думаю, що це досить складно. Дійсно, кожного разу видумати щось таке, якось змінити, можливо, навіть стандартний лук, але якось змінити його по-особливому, щоб він виглядав вже по-особливому. Ти постійно встаєш, а що сьогодні вдіти, а як сьогодні нафарбуватися, напевно, воно. Добре, я приймаю все це, я приймаю. Зі свого боку скажу, що якби я теж думала про те, якби я народилася хлопцем, чи було б мені... Я вважаю, що було б мені важче в різних взагалі сферах і так далі. По-перше, ну, як би це не звучало, мені би було складно добиватися дівчину. Реально. Я про це дуже часто думаю. Я собі так деколи думаю, як же це складно. От навіть на мій характер дивлячись, типу, як же мені було би складно, от реально. Але мені було би просто, наприклад, от як ти кажеш, в макіяжах, не прийшлось би робити макіяж, як то кажуть, вмився і вже красень. Розчеса, ну звичайно, звичайно, там є свої всі ці, але їх не так багато, як у дівчат, погодься. Там починаючи від ніг до голови, в дівчат, ого-го, скільки роботи. А вас, ну, в принципі. Те ж саме може бути. Може бути, але, ну, погодься. В більшості випадків немає стільки всього. Немає. Немає стільки роботи. Це дуже, повір, це дуже. Я знаю, що є хлопці, які ще є. Я знаю таких хлопців, які ще більше слідкують за собою, ніж дівчата. Це я знаю. З цим я погоджуюся. А якби ти була але... саме таким хлопцем. Ось тобі мінус одна проблема. Ну, ти знаєш, як мінімум, я би не робила гель-лак. Як мінімум. Як мінімум, я би. Ну, не скажи фарбувала це. Би вії, напевно, але я знаю хлопців, які це роблять. Ну, тобто це все дуже індивідуально, знаєш, але я бачила таких. Я не знайома особисто, але я знайома, знаю деяких таких. Ти пишаєшся цим? Льош, ми що? Говоримо зараз не про це. Ми говоримо про те, і погодяться зі мною і телеглядачі, якби ти зараз мене не розвивав на якийсь конфлікт, компроміс і так далі, що більшість хлопців не користуються такими засобами, і їм жити в цьому плані набагато легше. Ну, ти сьогодні прокинувся зранку. Ти що зробив? Вмився, розчесався, мабуть, і що ще ти зробив? Ну, почисти зуби, це я не беру, це що ще? Підголився трохи. Прекрасно. Ну, і все. А дівчині до цього всього, ну, що розказую, ти сказав? Що ти сьогодні зробила зранку? А дівчині до цього всього, що ти сказав, до трьох пунктів, так? Ну, ми не беремо чистити зуби, вмитися, це все робимо всі ми. До цих трьох пунктів ще додаємо. Як мінімум, щоб не просто розчесатися, треба помастити волосся маслом, різними штуками, аби воно було гаразд. Зробити макіяж, для того нанести крем, зволожуючий тон, потім хайлайтер, скульптор, брови хтось фарбує, мені з цим пощастило, я хоча б їх просто гелем, або фіксую гелем, не фарбую. Бо я не знаю, якщо б я ще кожен день фарбувала брови, я б зійшла з розуму. Вії нафарбувати, парфуми, добре, ми обидва користуємось парфумами. Це такомасштабно. Ну, все пам'ятаєш, інше, що мені потрібно було зробити. Пам'ятаєш, робив тобі мейк? Так, пам'ятаю. На скільки відсотків я зробив твій мейк в порівнянні з твоїм повсякденним? Десь на 50? Так, на 50. Ти просто додав тіні. Я в основному в повсякденному житті не додаю тіні, але коли я там хочу виділити очі, я їх додаю. Ну, але, Льоша, погодься, що реально, ну, погодься. Дівчат набагато більше справ таких. І не лише. А уяви, як складно дівчат, ну ми про синів говоримо, але ну нічого, ми поговоримо про це. Уяви, як складно дівчат. Ти, так, є такий канон, що дівчина це дівчина, вона принцеса, не потрібно їй робити якусь складну роботу, там за неї це або зроблять, або допоможуть, або їй, як ти от говорив про хлопців, що немає, хлопець не має права на помилку син. А дочка може спіткнутися. Я з тобою не погоджуюся в цьому. Тому що є різні випадки, як і в хлопців, так і в дівчат, коли і дочка не має права на помилку, тому що є різні обставини. І так само є характери дівчат, які не дозволяють собі
Вони, звичайно, помиляються, але не дозволяють собі помилятися, бо вважають це, ну, так, ну, не можна. Ти маєш бути, ну, типу, опорою, так само, підтримкою своєї сім'ї. І незважаючи на те, що ти дівчина, ти маєш бути, як ти сказав, силою не гепнути по столу, а навіть зробити щось таке, що роблять хлопці. Тобто тут дуже багато різних варіантів і сперечань. Ну, але сини, вони дійсно, як на мене, я вже казала, вони просто повинні бути опорою. Я не знаю, як це можливо, коли я знаю таких синів, чоловіків, які дозволяють собі підняти руку на... Я не говорю про навіть дівчину, я говорю навіть про маму, найближчу людину. Підняти руку, крикнути. Та що тут говорити? У мене такі сусіди є, і я це споглядаю іноді. І мене, ну, для мене це дико просто. Для мене це просто дико. І незрозуміло взагалі, як чоловік може собі дозволити робити таке з найріднішою людиною, мамою, яка вклала в нього реально все. Не поважаю я таких людей, і це занадто низько. І отут вже йде таке питання виховання. В принципі, багато що залежить від виховання, а багато що буває, людина набирає під час життя, і це зовсім, її можуть виховувати добре, але вона виростає якоюсь, ну, з якимись мінусами, проблемами. Ти, Льоша, взагалі вважаєш, що виховання для будь-якої людини, ну, сьогодні ми беремо синів, тому що говоримо для них, виховання для сина є важливим, чи, можливо, син в змозі сам протягом свого життя якось набратися чогось хорошого, десь збоку взяти якихось звичок, навичок і так далі? На мою думку, це має бути співвідношення 60 на 40. 40% треба вкласти в сина, а 60% він має сам розуміти. Він має сам розуміти, що відбувається, як треба ставитися, подивитися, як можна, а як не можна. Робити свої висновки і ставати чоловіком. Угу. Ось це і є етап розвитку від хлопчика до чоловіка. Щоб дійсно, ну, не може мама все сказати, не може мама поговорити на будь-яку тему, не може мама сказати, ось так можна, а так не можна. Це вже син має сам. Має сам до цього дійти, побачити, проаналізувати, можливо, спробувати і зрозуміти на практиці, наскільки це погано. Це також ці удари долі, які також люди проходять, адже всі помиляються. Звичайно, хочеться цих помилок якомога менше, але дійсно виховувати не тільки хлопчика, а й дівчинку потрібно. Потрібно щось там вкладати в нього. Ну, а вже далі, наскільки він людина, і дозволяє оце співвідношення доповнювати. Ну, в принципі, як взагалі впоратися із вихованням сина? Ми колись вам розповідали про виховання донечок, як це потрібно. Ну, типу, немає написаної книги про те, як виховати класну дитину. Не існує такого. Просто такого ще не вигадали, і неможливо вкласти свої мізки в мізки дитини. Ну, це ніяк неможливо. Але прислухатися до порад, які нам дають люди, які в цьому тямлять, особливо психологи, які знають психологію, які знають як і дитячу, так і дорослу психологію, і як взагалі, що потрібно робити, що вкладати в синів безпосередньо, ми говоримо про них сьогодні вже в сотий раз кажу. Наша психологиня розказала нам тонкощі, деталі, якісь моменти, на які варто зважати при вихованні хлопчиків. Тому уважно слухаємо. Загалом, дійсно, виховувати чоловіка потрібно з певними такими особливостями, тому що ми, жінки, завжди мріємо бачити поруч себе дійсно надійного, сильного, мужнього чоловіка. Але сильними і мужніми чоловіки не народжуються, вони ними стають, так само, як жінки, відповідно, з якимись іншими рисами. Тому, в першу чергу, потрібно звернути увагу на те, що чоловік – це уособлення надійності, сильності, відповідальності, мужності і самостійності. От саме ці якості
якості і варто виховувати в своїх синів. Зокрема, як ви можете це робити? Ну, відповідно, щоб син був самостійним, не потрібно давати готових рішень при тих чи інших завданнях. Навіть коли це маленька дитина, ви можете давати самостійно щось виконати, але при цьому не критикувати, ні в якому разі не принижувати, ні в якому разі не говорити про те, що це погано зроблено, все-таки підтримуючи будь-які досягнення самостійного виконання завдань, чи то в ігровій формі, чи пізніше в дорослому віці, відповідно, в якійсь іншій формі. Тобто, якщо це вже більш доросла дитина, то можна дати завдання, наприклад, повісити картину в себе в кімнаті або годинник на стіну. І, звісно, це таке, знаєте, доросле для сина завдання, йому цікаво це зробити, він, можливо, хвилюється, не потрібно на це звертати особливу увагу, не потрібно одразу, знаєте, бігти і казати, ти не хвилюйся, але все-таки ти справишся, я знаю, я в тебе вірю. Оце ті слова мотивуючі, які завжди чоловікам дуже важливі і в дорослому віці. Самостійне виконання і увага, уважність до чоловіка дуже важливі. Але увага і уважність не в напрямку того, що потрібно, знаєте, от кожну дрібничку. Дістань так, згорни так, поклади саме так. Він має самостійно вміти робити і покращувати свій результат. Тобто не думайте, що ваш син не бачить, що воно так чи може бути краще. Вони, звісно, це все бачать, але вони не можуть постійно говорити, ой, воно недосконале, ой, воно ще не дуже гарне, ой, я тут вийшов за лінію. Тому що ці всі моменти, вони якраз, акцентуючи на них увагу, замикають саме хлопчиків, тому що дівчаткам простіше, да? ми урізноманітнюємо кольорами якісь речі, оздоблюємо постійно, нам хочеться щось десь привернути увагу, там якихось деталей. В чоловіків простіше, їм головне якісне виконання того чи іншого завдання. Тому не акцентуйте на деталях. Дуже важливим моментом, особливо в сучасному світі при вихованні сина, це є звертати увагу на емоції. Але це не значить, що ми повинні там скрізь і всюди, як зараз там модно, там плачеш, ну плач, там поплач, син, буде легше. Поплакати – це нормально, якщо для цього є певні обставини і умови. Да? Не з кожної там дрібниці ми плачемо, ми це з віком розуміємо самі, на цьому не акцентуємо. Тобто не потрібно дуже багато таких, знаєте, улес, оцього писливих обережних надто речей, тому що чоловік, він мужній, да? Він має сам оцю от мужність, сміливість, ризик виховувати в звичних буденних речах. Тобто, якщо дитина бігла, вона впала, боляче, подивитися, звернути увагу, да, відповідно потрібно, але одразу дмухати, брати на ручки, обіймати, поплач, поплач, тобі стане легше, це не завжди так є. Я, відповідно, зараз не можу точно конкретизувати ті слова і висловлювання, які потрібно, оскільки це відповідає вікові дитині. Відповідно, якщо дитині 3 роки, то можуть бути і обійми, і взяти на руки дитину, да? Але якщо, наприклад, хлопчикові вже 7 років, 8, це по-іншому відбувається. Тобто розуміти особливості кожного вікового періоду – це важливо. Крім того, не давати своїм синам забагато вільного часу, тому що тоді це відбувається, десь пішов незрозуміло куди. Тобто певний контроль і дисципліна мають бути обов'язковими. От тут і народжується відповідальність за сказане слово, за там повернутися відповідно до того, коли було домовлено, дотримуватися таких речей, це важливо, тому що потім це відображається в професійній діяльності, оця відповідальність, вчасно прийти, виконати якісно завдання, там, які даються на роботі і так далі. Для чоловіків дуже важливим є момент схвалення,
Тому що оце дає їм можливість все більше і більше в цьому напрямку рухатись. Це і є оця мотивація. Але це схвалення, воно не повинно бути, знаєте, його надто багато і надто таким умнічка, молодець, і оце безкінечно повторень. Тобто достатньо один раз якісно підкреслити той чи інший момент. Для чоловіків взагалі дуже важливо, щоб це було коротке повідомлення, чітке і зрозуміле. Ну і ще один момент є важливим вихованням саме сина, це той момент, що крик. Чоловіки дуже складно реагують на жіночі істерики, на крики, на надмірні оці емоційні всплески. Коли на чоловіка кричать, зрозумійте, він не може відповісти якимось, ну він не буде кричати, особливо якщо це мама кричить, він не буде кричати у відповідь, бо це ж ми ж самі цього хочемо уникати. Він не може фізично якусь шкоду нанести, бо ми ж самі вчимо, що це строго заборонено, да, що потрібно по-іншому вирішувати. Але як навчитися цьому маленькому поки що чоловічкові вирішувати конфліктні ситуації, якщо найкращий метод для мами – це метод крику. І це викликає одразу внутрішньо, навіть вже в дитини, навіть в цього маленького поки чоловічка, або супротив, або бажання втекти від ситуації, що потім і в дорослому віці спостерігається, або замкнутися, закрити, тому що ну немає варіанту того, як йому зараз в цій ситуації діяти на крик. Тому це завжди має бути спокійна розмова. Якщо ми говоримо про емоції, це нормально, коли ми дозволяємо поплакати, але ще більш тонко, коли чоловік, син, дитина поки вміє реагувати і на жіночі емоції. Тобто ми пояснюємо різницю між дівчатками і хлопчиками, і ця різниця існує. І дійсно, дівчатка часто емоційніші, вони можуть голосно сміятися, вони можуть різко переходити в плач. У чоловіків оцей момент стриманості, спокійності, він виховується з маленького віку, і на це звертаємо увагу. Щоб хлопчик не чи дорослий чоловік не тікав, коли його дружина або близька людина, мама плаче в нерозумінні того, що відбувається, бо сльози це було для нього в дитинстві забороною, а вмів зараз радити, турбуватися про свою жінку, маму, сестру в цей момент і співпереживати, допомогти по-чоловічому, він має розуміти, що таке сльози, і про це може пояснити відповідно тільки жінка. Чоловік чоловікові про сльози не буде повідомляти, і це є нормально, але тільки в спокійній, довірчій атмосфері. На законах дисципліни, зайнятого часу, де, можливо, це секції спортивні, якісь фізичні заняття. Чому це важливо? Це дисципліна, це порядок. Як правило, такі секції, там керівники все-таки чоловіки, і синам дуже важливо мати методи виховання жіночі, відповідно, як жінкою контактувати, і саме чоловічі. І якщо у батька мало часу, чи можливо, ну буває зараз дуже по-різному, тим більше в цей час, коли наші чоловіки бувають часто захищають дійсно Україну, але вони не є в прямому контакті зі своїми синами, а синам це потрібно, то тут якраз є дуже гарний вплив саме спортивних або якихось секцій з фізичного виховання, де тренерами є чоловіки. Ну і загалом любов, не боятись проявляти любов, щоб і наші чоловіки в дорослому віці не боялись проявляти любов у відповіді. Це є все тільки благополучне середовище для розвитку дійсно стійкого, спокійного, мужнього, але й люблячого чоловіка. Мойо! Це більше 55 магазинів по всій Україні з вибором більше 40 тисяч товарів техніки та електроніки. Мойо! Сьогодні день гуманного суспільства, і спитаєте ви нас, що ж це означає? Ну, ми у нас така пізнавальна передача. Що це означає взагалі, для чого існує цей день? Цей день, щоб ви, наші рідні, розуміли, що тварин треба любити, поважати і відноситися до них так само, як ви відноситеся і до своїх близьких і друзів. Адже вони такі ж самі живі, теплі, затишні і неймовірні створіння Божі. І їх треба любити і поважати, ще раз наголошую на цьому. Адже в наш час
Навіть недавно я прочитав новину, що десь нас в Україні викинули мопса на повній швидкості. Ну як? Ну як навіть додуматися можна до цього? Для мене це незрозуміло, тому що я з розряду людей, які дуже люблять тварин, і я не розділяю їх на собак, кішок, попугаїв. Це все живі істоти, вони беззахисні, ми набагато сильніші за них, і скривдити їх нам не проблема. Але нащо це робити? Тому що вони не дадуть нам здачі. Задумайтеся про це. Я з тобою погоджуюся, і так само нещодавній десь випадок, не пам'ятаю всіх деталей, просто мені здається, що це була собака, як хлопчик, неповнолітній навіть, школяр. Точно не пам'ятаю, чи то він рушницею, чи чим вистрілив в собаку, чи в кота, чесно, не пам'ятаю. Просто в себе вдома, в свого ж кота чи собаку, і знімавши це на відео. Ну, типу, мене в голові не вкладається, як таке можливо взагалі. Виховували його так батьки, не виховували, там, можливо, це нормально, а можливо, він... Ну, в мене немає виправдань для цього вчинку, в принципі. Це неадекватно, взагалі неадекватно. Те, що люди ось так висловлюють свою силу, агресію, я не знаю, як це навіть назвати. Ви не здатні проявити своє «я» на роботі, ви не здатні проявити своє «я» у стосунках, ви не здатні показати свою силу, коли потрібно захистити свою дівчину, маму, бабусю, просто близьку людину, і ви вирішуєте показати свою силу ось так. Ну, не знаю, що на це сказати, це низько, це просто неадекватно, і ну, тваринами вас в цей момент я не можу назвати, тому що тварини – це щось більше і добріше, ніж ці люди, які таке чинять. Тому, друзі, ми повинні розуміти, що, як сказав Льоша, тварини набагато… Допоможи мені. Тварини? Нам беззахисні. Дякую, Льоша. Я тільки подивилась на тебе і згадала слово. Що, твари... я беззахисний? Ні. Просто ти мені дав якийсь внутрішній посил, і я зрозуміла, що я хотіла сказати. Тварини набагато беззахисніші, ніж ми. Ми можемо щось зробити, ми можемо якось захиститись, але тварини точно ніяк. Тому, я не знаю, виховуйте людину у собі, виховуйте це світло у собі, аби не чинити таких речей, тому що це взагалі, це просто... Я навіть не знаю, як це назвати, правда, в мене немає слів абсолютно ніяких. І День гуманного суспільства для того, щоб ми це розуміли, щоб ми цінували тих тваринок, які навколо нас, допомагали тваринкам, які навколо нас. Погодьтеся, люди, які мають вдома тварин і дійсно їх люблять, піклуються про них, є для них, ті тваринки є членами їхньої сім'ї, вони погодяться, що... Тварина, як справжня, ну, як людина. Ти, ну, можеш з нею поспілкувати так, вона тобі не скаже слово, вона з тобою не заведе діалог, але дивлячись на неї, ти деколи можеш і спустити стрес. Вона прийде, ляже до тебе, там, пограється з тобою, і тобі вже стає якось простіше психологічно, емоційно, та навіть фізично. Тварини – це такі добрі створіння. Тому... Давайте їх любити, давайте їх поважати і, звісно, підтримувати і допомагати. Ось так. І знаєш, хочеться об'єднати цю нашу тему і наступну. У мене на минулих вихідних був момент, це було півдня, коли я просто ліг на диван і прийшов мій кіт, звернувся калачком мені тут і притулився до мене. І ось так ми з ним пролінувалися півдня. Він муркав, він тикав мокрим носом мені в шию і було неймовірно затишно. Комфортно і релаксуючи. Ось вам малесенький комочок щастя, який дійсно може приносити тепло не тільки фізичне, але й моральне. І так ми плавно і переходимо до Ліні. Кожен з нас любить трішечки полінуватися, і що ви собі думали, це може бути навіть корисно для нас. Адже лінь – це не тільки про погане, правда? Ти любиш лінуватися взагалі? Я не люблю лінуватися, тому що я, ну,
Просто в мене така якась штука, я не можу дозволити собі цього робити, ну, але таке стається. Без цього ніяк, тому що і організм деколи цього потребує, і ви цього деколи потребуєте. Але лінь просто деколи знаходить в такі моменти, коли ти просто думаєш, ні, ну не зараз, ну не потрібно, мені потрібно стільки всього зробити, в мене стільки роботи. Але ні, вона якось зупиняє, і ти не хочеш нічого робити. Але в більшості випадків лінь я переступаю через себе і все ж роблю те, що я маю зробити. Тому що я знаю, що завтра, післязавтра я цього не зможу зробити, тому що я буду зайнята іншим, і я потім буду думати, чому я така дурна, не зробила це в той день, коли в мене був час, а тепер я мушу бігти, наздоганяти, не встигати. І ось таке. Але я дуже люблю лінуватися. Ось, ну, в мене дуже рідко, тим більше зараз, з повітряними тривогами і так далі. А я з тих людей, які тепер біжать в укриття, або їдуть в укриття, або просто так, їдуть в укриття. Я, ну, так стається, що на вихідних, особливо зранку, стаються тривоги, повітряні тривоги, і я не можу собі дозволити лежати в ліжку. Хоча дуже хочеться, хоча б годинку просто повалятися в ліжку ще зранку, тому що коли ти пізніше лягаєш в ліжко, це ліжко вже не те, розумієш? А після сну, ну так, ну в мене таке. А після сну, коли ти поспав у ньому, воно ще тепленьке, воно ще тримає тепло, повалятися годинку – це така розкіш просто. І останніми днями цього не ставалося. А цими вихідними у мене таке сталося, і я дозволила собі годину повалятися, ну, найбільше години повалятися в ліжку, і це було настільки приємно, це було настільки розвантажуюче, і це настільки було потрібно в той момент, що просто не передати словами. Тому я вважаю, що лінуватися все ж інколи треба, не все життя, тому що лінь – це не гарний друг, поганий друг, але інколи він може реально допомогти розвантажити організм, розвантажити нас, тому що ми не можемо постійно, ми не роботи, та навіть роботи інколи ламаються, ми не можемо постійно бути в русі, не зупинятися, не робити якихось пауз і так далі. Тому я вважаю, що лінуватися потрібно, але робити це треба не дуже часто. Яка твоя думка на рахунок цього? Ну, я погоджуюся з тобою з точки зору того, що дійсно лінуватися – це не входить в якісь мої плани. Я роблю це. Я ж кажу, що минулі вихідні це дійсно було феномен мого життя, що я дійсно нічого не робив, пролінувався півдня. Так, це корисно для мене, адже це розвантажувало мене трішечки не так фізично, як морально. Але я не знаю, коли це буде наступного разу. Тому я не знаю, як правильно відповісти тобі на це питання, щоб глядачі мене правильно зрозуміли. Ну, я з тих людей, які маю працювати, бо коли я не працюю, я починаю якось невпевнено себе почувати. Я точно так само, але я, ой, так я розшаленілася, що вже ледь стіл не перекинула. Я теж з тих людей, які мають працювати, бути в постійному ритмі, тому що я відчуваю тоді себе в тонусі. Коли я зупиняюся, і навіть от в мене були такі періоди в житті, що я місяцями могла бути на одній роботі, так, і ставався там тиждень чи два тижні до продовження моєї праці, так, просто в іншому місці. І ось ці два тижні, ще пару днів, от, хоча мені фізично треба було відходити від попередньої роботи, мені вистачило декілька днів для того, щоб почати нудьгувати, шукати, чим мені зайнятися, і просто реально розуміти, що я вже нарешті хочу піти на роботу. Але потім я виходжу на роботу, працюю, в постійному ритмі, я розумію, що мені би ой-ой-ой, як не вистачало того тижня чи декілька днів для того, щоб аби знову перезавантажитись. Тобто, ось такі моменти. І це, напевно, є в кожному з нас. Тому що, як я вже сказала, ми не роботи, нам потрібно відпочивати, розвантажуватись, відволікатися, просто розвіювати свої думки і викидати непотрібне із свого життя, своєї голови. Тому що у нас на роботі навіть стільки думок, які нам заважають жити. Погодься, Льоша. Ну, погодься. Ми не можемо про це мовчати. Реально. І це заважає у реальному житті, я маю на увазі
крім роботи, у нас є життя, так? Це заважає. Ти їдеш додому, ти там займаєшся домашніми справами, чи ти ще десь, і в тебе в голові робота. І нам потрібно розвантажуватися. Ну, ти не погоджуєшся зі мною? Я погоджуюсь з тобою. Це реально нас переслідує. Так. А якщо не робота, то якісь інші питання. Угу. Наприклад, коли ти на роботі, тебе наздоганяє щось інше, що не дає тобі працювати. І це ось такий просто виніс мозку, що, можливо, десь декілька годин полінуватися і нічого не поробити, допоможе. Вирішить цю твою проблему? Ні, це не вирішить ці проблеми, але хоча б допоможе тобі трішечки відійти від цього, перезавантажитися. Ну, погодься, коли от. Знову говоримо про роботу. Коли на роботі от все якось так настільки дістало, стільки якихось моментів, думок, проблем, ти підеш на півгодинки, поп'єш каву, там, чи з'їси щось смачне, і ти, чи просто підеш, пройдешся з якоюсь важливою тобі людиною, чи просто та будь-якою, в принципі, людиною, з якою тобі приємно спілкуватися, і тобі вже трішечки, ти устаканюєшся в собі, ти знаходиш той внутрішній стержень, ти розумієш, що я стримаюся, все пройде, все буде добре. Аніж би ти сидів на роботі в цьому всьому хаосі, сказав би комусь щось зайве, накричав би на того, зробив би не те, потім би тобі перейшло, і ти розумів, ну для чого я це зробив. Угу. Ну погодься. Так. І лінь тут якраз стає у нагоді. Тому, угу, друзі, в наступному сюжеті ви дізнаєтеся, чому ж лінь іноді корисна для здоров'я і чим вона може нам допомогти. Напевно, кожен хоч раз сказав фразу а-ля «не можу змусити себе працювати». І це абсолютно нормальне явище, яке не має викликати страху чи тривоги. Не обов'язково після нього купувати марафон на тему «Як перемогти лінь». У нас є краще рішення. Просто дозвольте собі побити байдики. Кожному з нас потрібно раз і назавжди запам'ятати, якщо ми лінуємось, обов'язково для цього є причина. Вона є отим тривожним дзвіночком, сигналом SOS від нашого організму, який благає до нього прислухатися. Часто занурені в роботу, ми працюємо на повну силу, перенапружуємося, аж доки ресурси організму геть не вичерпуються. І тоді він, бідолашний, на останніх силах посилає нам сигнали у вигляді лінощів. Замість того, щоб глушити їх самобичуванням за неробство та заливати усе п'ятою чашкою кави, слід подбати про своє фізичне та психічне здоров'я. Тобто полінуватися, як не дивно, але інколи лінь концентрує нас, дана для того, щоб ми видихнули та відпочили. Написали друзям, колегам, читали корисну книгу й дивилися сімейний фільм водночас. Це типова спроба багатозадачності, що не дозволяє нам налагодити зв'язок із собою. А коли ми сконцентруємось на тих байдиках, то дозволимо собі відпочити, відновитися і налагодити зв'язок із собою. На ранок побачите, зосереджуватися буде легше і працюватиметься ефективніше. Коли ми перебуваємо в стані спокою, організм проводить важливу внутрішню роботу. У цей час доосмислюється і закріплюється все, що накопичили протягом активного періоду. Тому так важливо дозволяти собі відпочивати пасивно. Тепер, коли ми глянули на лінь під іншим кутом і розгледіли у ній немало корисного, настав час спробувати її на практиці. З чого і як почати? Якщо ви затятий трудоголік, то треба починати поступово. Протягом дня робіть паузи на 10-15 хвилин для пасивного відпочинку. При цьому постарайтеся не вмикати смартфон. Влаштуйте собі лінивий день, коли робите лише те, що хочеться. Кортить не вставати з ліжка усю суботу, прислухайтеся до себе, організм краще знає, що вам потрібно. Регулярно влаштовуйте собі відпочинок протягом робочого тижня до повного повернення сил. Не картайтеся за неробство і не називайте себе ледарем. Відновлення – це теж неабияка робота на благо власного фізичного та психічного здоров'я. Тож бийте вже ті байдики і не перевтомлюйтеся. Моя! Це більше 55 магазинів по всій Україні з вибором більше 40 тисяч товарів техніки та електроніки. Моя! Ну і після такого сюжету, яким може бути найкращий метод, оце обрубати цю лінь, це встати з ліжечка, з дивану, піти на кухню і приготувати собі смачнісінький, корисний сніданочок, який дійсно розірве оцю от ланку ліні. І ти, по-перше, звільнишся з тих оковів, це перше. Друге, приготуй щось неймовірне, здивуєш себе, можливо, здивуєш своїх рідних чи коханих людей, бо ти можеш поділитися, це в твоєму праві. Ну, ти українець, ти можеш. Тому ми пропонуємо, якщо ви не знаєте дійсно, що приготувати сьогодні на сніданочок, у нас є для вас такий один
рецептик, який ви дійсно запишете, повторите, скуштуєте і можете навіть не водні це скуштуєте, тому записуйте наш сніданок. Брокколі та цвітна капуста – це мегакорисні овочі, та з ними ми маємо смачний та корисний рецепт. Запіканка з брокколі та цвітної капусти з хрумкою скоринкою готується дуже просто. Головний секрет запіканки – це скоринка з хлібної крихти зі спеціями та пармезаном. Ця овочева запіканка з сиром буде смачним гарніром. Що ж, одну цвітну капусту розділяємо на суцвіття. Те ж саме робимо із однією штукою брокколі. Бланшуємо капусту та брокколі в киплячій воді 1-2 хвилини. Тим часом натираємо 250 грамів моцарели, після проціджуємо капусту, яку викладаємо в форму для запікання. Додаємо 3 яйця та спеції за смаком. У нас базилік, сіль і перець. Усе перемішуємо, зверху посипаємо натертою моцарелою і знову перемішуємо. Далі готуємо смачну посипку. Хліб зерновий нарізаємо кубиками, висипаємо у міксер. Туди ж натираємо лимонну цедру і додаємо листя цвітної капусти, яке залишилося. Заливаємо однією столовою ложкою оливкової олії, додаємо трішки сушеного чеснику, базиліку та пармезану. Подрібнюємо все. Після того посипаємо сумішю капусту та знову натираємо пармезан. За бажанням подрібнюємо арахіс та посипаємо зверху запіканки. Відправляємо в духову піч розігріту до 190 градусів на 30 хвилин, після чого насолоджуємося смачною запіканкою. А далі, після цих неймовірних сніданків, ми рухаємося до неймовірних гороскопів. Я сподіваюся, що вони... Я, в принципі, кожного дня сподіваюся, що вони будуть якісь багатообіцяючі, якісь хороші, будуть обіцяти щось вау, щось неймовірне. І ти такий цілий день сидиш, чекаєш. Ну і деколи сходиться, деколи не сходиться. Це як і в житті, друзі. Не потрібно лінуватися, потрібно щось робити для того, щоб наші гороскопи не просто ось так ми сиділи і чекали, о, багатство, прийде до мене, чи там, о, любов, прийди до мене, чи там, о, щастя, прийди до мене, та будь-що. Чому ти зараз гроші викликаєш? Не можна так робити, не потрібно лінуватися, тому що гороскоп не в змозі просто так взяти і впасти на вас, і зробити все, що ви тільки бажаєте, про що мрієте. Ні, ви повинні послухати гороскопчик, проаналізувати, якось взяти його до уваги і почати щось робити. Тут справа, лінь точно в цій справі не допоможе, тому будьте уважні, будьте чемні і слухайте наші наступні гороскопи. Овен. Овну пощастить нарешті здійснити свою давню мрію. У цьому вам допоможе добрий незнайомець – Телець. Сьогодні вашим близьким може знадобитися ваша порада або допомога. Постарайтеся їм допомогти, якщо це в ваших силах. Близнюки. День буде сприятливим для рутинної роботи, яка не вимагає особливих енерговитрат. Рак. Вівторок – це не привід для смутку, а зовсім навпаки. Проведіть цей день із користю для свого тіла і душі. Лев. Сьогодні вас нічого не повинно відволікати від роботи, бо від цього залежить ваше майбутнє. Доведіть всім, що ви гідні більшого. Діва. Вам не рекомендується вступати в конфлікти, щоб не залишитися у всьому винними. Тримайте свій язик за зубами. Терези. Доля сьогодні буде на вашому боці, тому ви можете просто плисти за течією. Скорпіон. Хапайтеся за будь-яку можливість поліпшити своє життя. Стрілець. Вам не рекомендується сьогодні здійснювати масштабні покупки. Козиріг. Ставтеся до людей так, як ви хочете, щоб вони ставилися до вас. Водолій. Почніть день з позитиву, тоді він пройде яскраво і весело. Риби. Саме час помріяти, але пам'ятайте, що без дій мрії не здійснюються. Ну і на такій містичній ноті, ну я не знаю, чи правильно сказати містичній. Містична теж. Правильно, я ставлю тобі плюсик у цьому фонді. Карма. Ні, в цьому пункті. Прямо в цьому пункті. Тільки в цьому пункті. Боже, я дуже щасливий. Сьогодні, тоді, цей вівторок дійсно мені вдасться, якщо вже плюсик мені поставив хтось, це вже щось. Хтось. Не моя найкраща співведуча, а хтось. А ти промотай всі передачі наші, передивись, і ти побачиш, хто для мене найкраще. Розумієш, деколи один неправильний вчинок може зіпсувати все, що було до того. Тобто ти хочеш сказати, що я не маю права на помилку? Ти маєш право на помилку, але... Але це ж не помилка, тому що повністю я не сказав
що це була моя найчарівніша, найпрекрасніша, найкрасивіша, найталановитіша ведуча, яку ви побачите вже завтра о 7 годині ранку. А сьогодні ми говорили про багато, але ви це вже знаєте. Якщо пропустили, в нас є Ютуб, переходите дивитись ще раз і буде вам щастя. До зустрічі, друзі, до завтра!